Навчальний рік триває вже понад місяць. Журналісти «Житомир.Інфо» вирішили поспілкуватися зі студентами житомирських університетів та дізнатись в них, скільки витрачають коштів на місяць і на що найбільше. Найбільшу кількість коштів на місяць я витрачаю на оплату житла і поїсти. Десь близько 3-4 тисяч, не менше. У мене житло 2,5 і десь так само буде і харчування разом, стипендії не вистачає. Якщо врахувати ще проїсти все, то, напевно, десь близько 5 тисяч, не менше, а то й більше часом. Особливо, коли треба матеріали купувати. Ми навчаюсь на графічного дизайнера. 5 тисяч. Більшість на продукти. Так, як я проживаю в гуртожитку, то на продукти, на одяг і так більше нічого. Якщо розглядати аналітику, цим всім, на що я потратив на себе, це за цей місяць ушло 30 тисяч гривень. Мінімум – це якісь продукти, вредні привички, і одяг. Приблизно на місяць витрачаю 5 тисяч гривень. Туди входить проїзд, їжа, кава. Одяг мені батьки купують. Загалом я стараюсь витрачати не більше 100 гривень на місяць. Так я народився в Житомирі, я тут живу, так що мені квартиру не потрібно знімати, мені зручно. Звичайно, на якісь солодощі чи щось просто смачне, або те, що мені хочеться. 17 500. Прям точно цифру знаю. На наращування волос. На щоб кофе попити перед політехом. На таксі в політех. Уїхати з політеха домой. Політех дуже дорого обходиться, в принципі. Він більше всього обходиться. На місяць плюс-мінус 12 тисяч. Продукти, можливо, одяг. І так, по мілочі. Рахунок поповнити, ще щось. В цілому, ще на особисті потреби дещо роздрукувати. Я навчаюся в університеті дещо роздрукувати. В цілому до 5 тисяч. Оскільки ми живемо у великому місті, найбільше я витрачаю, напевно, на транспорт громадський. Це приблизно до 2 тисяч. Приблизно 6-7 тисяч. На дорогу я сам не місцевий, то в мене 200 гривень тільки в одну сторону. Та й не вважаючи той самий проїзд по місту. Так. За гуртожиток заплатить, на щось поїсти. Десь так виходить 6-7. В мене є, я веду доходи, зараз я вам навіть точно скажу. За минулий місяць я потратила 13 600. Найбільше на продукти, на транспорт 2 тисячі, і так далі по мілочі. В середньому на себе десь, може, 14-15, десь так, плюс-мінус. Одяг, теж кави попить, на дорогу. Я думаю, як студент, більше витрачається саме на їжу, продукти. На розваги, можливо, також, але все-таки більше на продукти. А так, щоб, в принципі, спокійно жити, мені треба десь 4-5 тисяч. Тож у всіх різна сума. Одним вистачає і 100 гривень, а комусь потрібно близько 30 тисяч гривень. Нагадаємо, що журналісти «Житомир.Інфо» у листопаді 2023 року також питали у студентів місцевих університетів, скільки вони витрачають у місяць. І тоді називали суми від 2 тисяч гривень до 40 тисяч гривень.